Друзі, дорогі кияни, ніч у столиці минула відносно спокійно. Кілька разів працювала система протиповітряної оборони. Зараз місто живе у військовому стані. Машини їздять, працюють продуктові магазини. Більшість комунальних аптек – фармація. Я звертаюсь до власників приватних аптек. Відкрийте, будь ласка, їх, хто може. Це дуже важливо, бо люди стоять годинами в чергах за ліками в комунальні аптеки. Нагадаю, в столиці для сполучення між лівим і правим берегом відкриті Північні і Дарницькі мости. Але, якщо немає крайньої потреби, утримайтесь від пересування містом. Задля власної безпеки не нехтуйте сигналом тривоги, одразу спускайтесь в укриття. Місто продовжує готуватись до оборони. На вулицях все більше блокпостів, обмежених блоків і ЖКів. Лікарні міста всім необхідним забезпечені. Працюють. Лікарі перебувають в бойовому чергуванні. Пологові будинки столиці теж працюють. І протягом останніх 8 днів у Києві народились 390 малюків. 199 хлопчиків та 191 дівчинка. А в київському зоопарку народився лемур, якого назвали не просто так Байрактар. Також нагадаю, працює гуманітарний штаб столиці, всі контакти на сайті КМДА. Для тих, хто хоче допомогти, для людей, яким сьогодні вкрай потрібна допомога. Будь ласка, зберігаємо витримку. Допомагаємо, чим можемо людям, які знаходяться з нами поруч. Тримаємо Київ. Разом ми вистоїмо. Слава Україні! Героям слава, обов'язково вистоїмо.